Пасажири не можуть вчасно виїхати із Ріпок у Чернігів та повернутися назад. Люди стоять на зупинці по 2 години. Пасажири, які чекали на маршрутні автобуси в центрі Ріпок, розповіли знімальній групі ЮА Чернігів, що це триває 2 тижні. Водії не беруть стоячих пасажирів, бо їхню кількість зараз посилено перевіряє поліція, яка проводить операцію «Перевізник» з 23 липня. Деталі в сюжеті. Нема маршрутки. Тепер нам срочно в больницю не їхати. Бабушка після операції лежить. У 8.05 повинна була бути. 8.18 вже. Нема маршрутки. А повинні вже 2 маршрутки пройти. Це будівельник Сергій Роговий. Чекає на маршрутку до Чернігова з 6.20. Запізнився на роботу. Вже 20 не вліз, зараз не можу доїхати. Я вже довго на роботі. Це селище Ріпки. Зараз тут у центрі люди вже 25 хвилин чекають на маршрутку до Чернігова, який знаходиться в 35 кілометрах. Кажуть, в останні 2 тижні маршрутки почали ходити гірше. Їх доводиться довше чекати, і вони не завжди підбирають пасажирів у селах на трасі. Навпроти місцеві жителі торгують городиною. Віктор розповідає, як до нього добирались з Чернігова онуки. Добирались тільки поїздом. Пішли на залізнодорожний вокзал. І в 9 часов вечора сіли на поїзд, пол 11 тільки приїхали з Чернігова. Таксисти пропонують довести до Чернігова за 300 гривень. Нам двоїм нереально їхати за 250 гривень. Маршрутка стоїть 10-15 гривень. Ребенком за 1 чи 2? Ну так 2 прийдуть. Так слышиш, 80 гривень. Ну ще 2 хто? Ідемо. Під'їжджає автобус, забирає частину пасажирів. Так, все, більше місць нету. Ми на Київ їдемо, візьміть, пожалуйста. Нікого, стоячих нікого. Не беруть. Це дурдом. 6 чоловік. Розбирайтесь у верхах, пожалуйста. Все, моє діло маленьке, я взяв по містах і я їжджаю. Все, извините, мені треба їхати. А скажіть, як вас звати, будь ласка? Водитель. І ще скажіть, будь ласка, хто перевізник? Фірму можете назвати? Чернігов. А де інформація про перевізник? Виходіть. Виходіть, от все. Їдемо за автобусом. У Ріпках по дорозі він забирає ще декількох людей. У селах не зупиняється. Не зупинився? Не хочуть. Минут 40 уже. Да? Два пройшло і не остановилося. З 23 липня в країні триває операція «Перевізник». Поліція посилено перевіряє на дорозі автобуси та маршрутки, технічний стан, документи і кількість пасажирів. За цей час в області зупинили 180 автобусів, які перевозили людей більше, ніж вказано місць в техпаспортах. За 2018 рік дійшли висновку, що кількість дорожньо-транспортних пригод зменшилась, але кількість постраждалих людей збільшилось за рахунок того, що от стаються такі, трапляються такі дорожньо-транспортні пригоди з маршрутними транспортними засобами, в яких перебуває велика кількість людей, в тому числі і стоячих. А як ми знаємо, на міжміських маршрутах стоячих місця заборонені. Від 170 гривень всього-навсього штраф за перевищення кількості пасажирів. Люди, яких не забрав попередній автобус у Ріпках, дочекались наступного. У нього знову помістились не всі. Інформації про те, хто перевізник, в цьому автобусі також нема. Фірму перевізника намагаємось дізнатись у водія. Ви водій чи не водій? Ні, звісно. Зачем ви мене знімаєте? За час не виїдеш. Зійти з другого кінця Ріпок, щоб пішли ми. Це третя маршрутка, яку застала наша знімальна група. Люди біжать до неї на випередки. Тут водій називає перевізника. Це Чернігівпасс-сервіс. Согласно техпаспорту, скільки мені можна? Стоячих не беруть. Стоячих не беруть. А в нас таке питання, а як же отим людям їхати, які там стоять по трасі? На роботу, це ми місцеві. Ми змогли сісти і зайняти місце, прийти пораніше. Зі слів заступника керівника управління Укртрансбезпеки в області Юлії Полванюк, на напрямі Ріпки-Чернігів працюють перевізники-нелегали, паралельно з офіційною компанією «Пасс-сервіс». Це ускладнює контроль безпеки перевезень. Є нелегальні перевізники, які їздять без дозвільних документів. Ми кожного дня відпрацьовуємо даний напрямок, але в наші повноваження нашої служби ми здійснюємо контроль. Ми не правоохоронні, ми не можемо вилучити транспортний засіб. Перевірки на маршрутах в Україні триватимуть до особливого розпорядження керівника Нацполіції. Ольга Конопацька-Пліяхова, Дмитро Руденко. Новини на ЮА Чернігів.